Office. Я є представником мешканців житлового будинку Riverside, Вознюк Сергій Сергійович, який будується за адресою Квітза 66. Було сказано дуже тільки що прекрасну ємку, велику промову, саме через віртуальних мешканців. Саме віртуальних, оскільки в нас вже є приблизно 50 чоловік житлового кооперативу. Зранку було 150. Членами кооперативу 50 чоловік. Я хочу наголосити те, що... Я хочу наголосити те, що саме це будівництво є в інтересах громади, оскільки, я думаю, що жоден тут не назве дешевшу ціну, ніж в Ріверсайді. Ні одна житлова програма досі не працює в Україні. Як ми можемо, молодь, як батьки можуть своїм дітям купувати квартири за завищеними цінами? Саме першу таку ціну поставив Ріверсайд. Тому якби він і користується в людей і попитом, але він перешкоджає іншим будівельним компаніям ставити завищені ціни. Також зараз дуже багато йде всякої спекуляції і в інтернеті, і я думаю, знаєте, від кого не треба ці імена тут називати, що йде незаконне будівництво, що було загарбання земельної ділянки. Земельна ділянка на старому хлібокомбінаті, на якому, я думаю, знають, хто там збиралися, були в темні час, в темну пору року, де розвивалися зовсім не ті принципи, які хоче започаткувати житловий комплекс, де в Колонабережної Уся Ріверсайд також хоче її повністю облагородити, щоб там можна було нашим сім'ям там гуляти з нашим і вирощувати наших дітей, виховувати. І сьогодні було сказано в цій сесійній залі дуже чудова фраза: не ламайте людям долі. Не ламайте людям долі. Оскільки сьогодні було судове засідання, де скасовано заборонено на будівництво Основну думку ми зрозуміли. Я прошу депутатів, всю міську раду, я прошу всіх присутніх підтримати наш будинок. Дякую за увагу.